хоч зараз у школі навчання і триває, масові заходи тут не проводять. І діти, і вчителі ознайомлені з методами профілактики вірусного гепатиту А. Перш за все, ретельно миють руки. Нещодавно в закладі виявили кілька випадків жовтяниці. На даний момент сьогодні троє учнів хворих. Це учні із сімей, де хворіли їхні братики молодші, які ходять у дитячий садочок. Братики похворіли хто в листопаді, хто в грудні, хто в січні. А тепер хворі вже ці наші учні в першому А-класі і двоє в четвертому А-класі. Хворі діти нині перебувають на стаціонарному лікуванні. Місцеві медики постійно слідкують за станом здоров'я інших дітей. Санстанція нам висилає електронкою припис. Тут по пунктах пописано, що треба робити. Це знайомо всім завідуючим садикам, директорам шкіл, медики це контролюють. Значить, найперше, санстанція приїжджає і обробляє приміщення класне, де навчаються учні. Шкільні коридори обов'язково обробляють, туалети обробляють. Обов'язково шкільну їдальню. А от місцевий садочок закритий на карантин. Першими почали хворіти на гепатит А в Худлюві саме до шкільнята, ще восени 2016-го. В січні, коли заклад відкрили після карантину через ГРВІ, знов зафіксували спалахи жовтяниці. Тож ДНЗ закрили знову. На жаль, наше законодавство чомусь воно може в тому плані недосконале, так як на гепатит немає такого положення, що закривати садочок на карантин. При гепатиті. Згідно заяви батьків, звернення в сільську раду, вже я, як керівник установи, прошу продовжити дію карантину, щоб, якщо в його інкубаційний період до 60 днів, значить мої діти ще можуть, ті, які хворіли, не можуть знову прийти мені сюди. Як кажуть фахівці, в області найчастіше хворіють жителі гірських районів – Тячева, Грахова, ну і Ужгородщини. З вересня по теперішній час 14 підтверджених. З них було 3 активно виявлені, тобто контактні були обстежені діти в сім'ях. Шли сімейні вогнища, по 2-3 чоловіка в сім'ях хворіють діти. Цей район у нас ендемічний по захворюваності, часто там вірусні гепатити реєструються от іменно на території Анталівців, Верхнє Солотвино. Ну, була закуплена відділом охорони здоров'я по програмі імунопрофілактики в районі вакцина проти гепатиту А було виділено. Ну, батьки спочатку відмовлялися. Наразі карантин садочку триватиме до 1 березня. Санепідеміологи провели усі профілактичні заходи та взяли проби води. Та поки джерело збудника вірусу не знайшли. У нас недавно був паводок, і він ще практично може і не закінчиться, тому що, навірно, прогнозують і дощі, і ще снігу багато. Так що затоплення можуть бути. Так що наголошую на тому, це перше – особиста гігієна, і друге – вживати для харчування, для пиття тільки кип'ячену воду. Тож, щоб убезпечити себе від недуги, медики радять закарпатцям бути вкрай обережними та слідкувати за гігієною.